День, з вами медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео. І дякую, що ви підписалися на мій канал. Ну що ж, флайки десь дівся. Флайки. Ау! Давай виходь. Ау. Так, флайки кудись нам дівся. Так, а скільки він хоче? 74. Пожалуйста. Ми зараз насадимо клавіатурі пшенички. Зараз посадимо пшеничку. Так, що у нас тут? Да, вже так. Так, нагодуємо наших овечок. Так, от що у нас нема. У нас немає корму для поросяток. Корму поставили, не робити корм. Так, що з нашим хлібом? Так, овечки наші. Постержим. Так. Молочко зберемо, нагодуємо. Нагодуємо. Подивимося, що там тобі треба. Може я чимось поможу. Так. О, дошка. Пшеничка наша дозріла. Ставимо ще пшеничку. Ставимо ще пшеничку. Так, не будемо брати більше флакія, бо це гіблий варіант. Флакій, ти мене вже вибач, но ти вже занадто. Супер. А, до речі, що там з пропалом? Ну, давай подивимося. О, успіх мені закрив. Басненьких. Подивимося, що ми там можемо організувати.
Раси їх. Що рибки може налапаємо? Ну ладно, зараз до рибка потрібна. Налапаємо рибки. Подивимося, що там потрібно на пароплавна. Так. Нам потрібно цукор коричневий. Коричневий цукор. Пшеничка наша достигла. Беремо пшеничку. Так. Так, пшеничка, потім йдуть гамбургери. Так, ставимо гамбургери. Потім йде. Так, треба поставити нам це якусь сметанку. Зібрати персиків. Пшеничка наша достигла. Так. Так. Якось пшеничку хотіла. Так, тут ми зараз поставимо батончики. Пшеничка. Зараз
Максим решта. Ага, треба поставити розову. Так, а тут ще бджілка, може пише на вулиці. Так. Так, ми готуємо наших звіряток. Ясно. Понятно.
що я хотів. Що я хотів. Крилки хтось мені дав, дуже дивно. Так, ну що, дивимося, що у нас в місті. Що там може бути з морепродуктами? Так. Так.
Ох. Скільки що в готелі? Десятий клас, то що може бути, кожна кафе. Що можна грати з таким гравцем. Треба риби там треба риби наловити. Трохи. Так, ну що, лапаємо рибку. А ну подивимося. О, флайки появився. А ну зараз подивимося, ми його поливимо. Так, чекай. Так. Так.
по лівій біля. Профукали, хоч останнє місце. Thank you.
Ёлки. Ну що ж, дякую вам, що ви дивилися мої відео. Заходьте частіше, ставте лайки. З вами був медовий хлопчик. До зустрічі.